Вони наполегливо вчилися та готувалися до змагань. Школярів область нагородили президентськими стипендіями за перемогу у всеукраїнських конкурсах та олімпіадах. 6 школярів з Тернопільщини поїхали на нагородження до Києва, а 3 учнів відзначили стипендіями в облдержадміністрації. Ми маємо як з міста Тернополя лауреата і, власне, стипендіата, так і маємо на сьогоднішній час 2 районів. Це є Підволочиський район, власне, з села Нове Село, і з кімнати загальноосвітньої школи Кременецького району. Серед відмінників, яких нагородили, Станіслав. Хлопець навчається в Тернопільській українській гімназії імені Івана Франка. Готувався до олімпіади цілий рік та навіть не очікував, що отримує відзнаку. Я коли пішов на всеукраїнську олімпіаду з географії, я дуже сильно готувався, але я не очікував, що отримую настільки високі нагороди. Отримувати президентські стипендії діти будуть протягом року. Не можу не відзначити наших стипендіатів. Знаю, що політика держави буде до вас, по відношенню до вас, достатньо прихильною. Сподіваюся, що ці стипендії будуть для вас додатковою мотивацією.